17 березня Верховна Рада України ухвалила закон, який передбачає три варіанти організації роботи працівників на час карантину. Перший дистанційна робота. Її варто оформлювати окремими дорученнями на кожний вид діяльності. При цьому встановлювати конкретні обсяги і кінцеві терміни виконання роботи. Якщо дистанційна праця влаштована належним чином, люди мають право на отримання зарплати на загальних підставах. Другий варіант відпустка. Працівники можуть скористатися будь-яким її. Видом, зокрема, на весь період карантину законно оформити відпустку без збереження зарплати варто зазначити, надається вона виключно за згодою працівника на підставі його або її заяви. Третій варіант переведення працівників на неповний робочий час. Він також оформлюється за заявою. Зарплата у такому разі виплачується відповідно до виробітку або пропорційно відпрацьованого часу. Якщо жоден із цих варіантів не організований, відбувається простій. Зарплата за період простою відрізняється від звичайної. Від мого посадового окладу на час простої я маю отримати дві третіх від посадового окладу або тарифної сітки. Тобто ви можете самостійно, знаючи, скільки складає ваш посадовий оклад, розрахувати цю суму, яку ви маєте отримати. Але це, як ми звикли казати, це не чиста сума, це сума без урахування податків та зборів.